Мабуть, звання однієї із найбільших куб сміття центрального мікрорайону можна сміливо присвоювати ті, що на розі вулиць Пушкіна та Гнідаша. Згідно графіку прибирання, що розроблений в рамках осіннього місячника із благоустрою та санітарної очистки міста, прибирати тут комунальне підприємство «Послуга» мало іще 28 жовтня. На третій тиждень після зазначеної дати, на додачу до чисельних куб сміття, на даній вулиці сформувалося повноцінне стихійне сміттєзвалище. Роботу комунального підприємства я вважаю, що вона недостатня, оскільки, звичайно, що в графік, взагалі той графік, який був опублікований і в газеті, який розданий головам комітетів, він практично не виконується, не вивозиться сміття в той графік. І люди часто звертаються в комітет про те, що коли будуть вивозитися сміття, бо от зараз пішли дощі, його приїжджають машини, і придавлюють до землі, і звичайно, що він взагалі не виконується. Якщо взяти вулиці, які знаходяться в мікрорайоні, це більше 80 вулиць, то відсотків 5 більше не прибрано. І то дуже багато, із них ще половина прибрана населенням. Голова комітету самоорганізації населення номер 1 Валентина Тищенко говорить, скупчення сміття можливо уникнути, якщо у людей є альтернатива. У випадку комунального підприємства «Послуга» це має бути великий контейнер. У минулому році в рамках проведення місячника такий стояв вище по вулиці Пушкіна на перехресті із Ярмарковою. Зараз замість контейнера тут також купа рослинних рештків. На сьогоднішній рік контейнерів по місячнику взагалі по центральному мікрорайону виставлено не було жодного. По вулиці Пушкіна до мене не зверталися ні разу. Це не було такого, щоб... Це ж центральний мікрорайон. Центральний, але звернення не було, що установити контейнер. Був звернення... Ну, а ви бачите, що там сміття? Ну, ви ж бачите. Я бачу, але люди не хочуть прибирати. За інформацією директора комунального підприємства «Послуга» В'ячеслава Хорта, підприємство має 10 12-кубових та 4 30-кубових контейнери. Задіяних у місячнику перераховує лише 3, решта – в оренді. Один знаходиться зараз на нашому вендері, один опрацьовується зараз на, прибирається район м'ясної лавки, виставлен, це район 273-го кварталу. Ще у нас одним працює товариство «Фінком». Всі остальні по договорам, які вже декілька років працюють, знаходяться на тих підприємствах, які уклали угоди, і вони знаходяться на території підприємства і працюють згідно договорів. Без контейнерів та комунальної техніки третій тиждень залишається вулиця Котляревського. Прибрати тут комунальне підприємство «Послуга» мало би ще 27-28 жовтня. У вас прибирали комунальники сміття, листя прибирали? Ні. У вас тут прибиралися вулиця хоча б раз? Ні. І оце в якому стані вулиця? В хорошому дуже, а ви що, не бачите в якому? Вулиця Котляревського повинна прибиратися 27-28 жовтня. Сьогодні ми бачимо результат. І це ж не тільки ця куча. Коли взяти по проїжджій частині, то згребено, воно ж вже заїжджено, і видно, що кучі вже злежені, давні кучі. І так повністю до кінця. Найчастіше і на гімназичній. Тут прибирання запізнилося на тиждень. Коментувати щось, я думаю, що тут зайве, адже ми самі бачимо, що кучі злежені. Вони не прибиралися, ні разу не прибиралися. На часі у комунального підприємства «Послуга» Заудаївський мікрорайон, а точніше 4 його вулиці – Боброва, Густинська, Фабрична та Сорочинська. Прибирати тут комунальники мають якраз сьогодні, 12 листопада. Жодної техніки та жодних контейнерів тут ми так і не виявили. Не стали чекати на комунальників і мешканці. Самі прибрали біля своїх осель. Тому у Заудаївському мікрорайоні дійсно чисто. Комунальні служби бачили, працювали у вас сьогодні? Ні, не бачили. У вас під двором чисто? Ну так і ми для чого ж робимо. Прибираємо, загрібаємо. Мешканці нашого мікрорайону, за це я їм і хочу подякувати, вони не ждуть цього графіка, коли підприємство їм буде вивозити сміття. Вони самі вигрібають. Із диспетчером комунального підприємства я говорила, можна сказати, як нагадувала, що сьогодні в нас вже ж розпочався графік по прибиранню. Вона говорить, да, ми знаємо, але сьогодні ми до вас не заїдемо, а до 16 числа ми обов'язково до вас заїдемо і приберемо. Те, що комунальне підприємство «Послуга» катастрофічно відстає від графіка прибирання, директор В'ячеслав Хорт не приховує. Наразі техніка та двірники працюють.
працюють на вулиці Київській, прибрати яку мали б іще 26 жовтня. І ще одна бригада прибирає Костянтинівську. Тут запізнення не суттєве, лише 2 дні. Загалом із 24 вулиць, які мають бути прибрані повністю, опрацьовано лише 5. Більшість із яких прибиралися із залученням інших комунальних підприємств, посадовців міської ради та працівників бюджетної сфери. Ми сьогодні проїхали із головами комітетів самоорганізації населення, так? Гімназична – брудна, Котляревського – брудна, Пушкіна – брудна. Правда? Ми на ці вулиці ще не заходили, так що я вам по цим вулицям не можу. Як ви будете до зими, до снігу, до першого? Як ви встигнете? Будемо працювати. Якщо нічого не робити, то нічого не вийде. Коли ви Київську доприберете? До кінця тижня ми її закриємо повністю. Може, раніше. Зараз погода благоприятствує, так що всі шанси нам дає прибрати її. А решта вулиць, їх 43. Ну, пойміть, в даному етапі, ви саме бачите, у мене з наявної техніки, яка може працювати на прибиранні, не вважає кадрове це двірниці, кієті, у мене знаходиться он один трактор, який він працює зараз в районі 10-ї школи, він підбирає. Разновидний автомобіль лендер, який тільки і для вивозу сміття. Він же у мене також задіяний, не тільки для прибирання. І малофункціональний ось трактор Джима. Просто кадровий. Чому ви це не казали, коли формували графік? Ви ж могли це сказати, і це вплинуло б на графік. У мене люди відсутні по лікарняному, люди захворіли. Загалом на прибирання вулиць, зокрема і в рамках осіннього місячника, із міського бюджету комунальному підприємству «Послуга» передбачено близько 6 мільйонів гривень. На апаратній нараді 11 листопада міський голова Ольга Попенко зауважила, що такої суми більш ніж достатньо, аби тримати місто у чистоті. Проте, якщо комунальне підприємство продовжить не справлятися зі своїми обов'язками, вже на наступний рік на них чекає зміна системи фінансування.